Від Івана Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб свій Син тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер же, Отче, прослав мене у самому собі тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж постав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були твої, і ти дав мені, і вони зберегли твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова Бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, а твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і я йду до тебе. Отче святий, ради імені Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одне, як і ми. І коли я був із ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, окрім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же я йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну». Слава Ісусу Христу! Слава. В сучасному світі дуже сильно розвивається психологія. І психологи говорять, що є комунікація вербальна і невербальна. Тобто те, що ми говоримо словами, і те, що ми не говоримо словами. Те, що ми говоримо мовою тіла, або те, що ми говоримо своєю поведінкою. Мало того, психологи кажуть, що набагато важливіше те, що ми говоримо мовою тіла. Бо мова тіла, вона не обдурює. Те, що ми говоримо своєю поведінкою, воно ніколи не обдурює. Оскільки ми знаємо політики, які говорять одне, і це нас дуже сильно болить, а роблять зовсім інше. Отже, людина в першу чергу має звертати увагу на те, не що людина говорить, а на те, що людина собою презентує, як вона себе веде, якою поведінкою вона говорить. Знаменно, що це саме можна і сказати про Святе Євангелія. Ясна річ, що Ісус Христос – повній Бог, то всі Його слова є зінтегровані, бо Він думав, говорив і діяв все однаково. Ми, люди, маємо по-іншому, тому ми з вами ходимо до сповіді, тому ми потребуємо цієї інтеграції. В духовному житті це називається метаноя. Чим більше ми наближаємося до Бога, тим більше наші слова, думки і дії є зінтегровані, так як це було в Господі Ісусові Христові. Але сьогоднішнє Євангеліє називається, власне, Пересвященною молитвою Ісуса Христа. Знаменно, що Ісус Христос не говорить. Він не говорить ніби безпосередньо до нас. Він молиться до Господа Бога. Він сам молиться і показує нам цією мовою невербальною, наскільки є важлива молитва в нашому особистому житті. Якщо продивитися Євангеліє, то дуже часто, не мов би так, знаєте, десь... Так зовсім-зовсім десь на убочу. І Євангелісти говорять, і пішов він нагору помолитися. Якась дуже важлива подія, і одним реченням, і пішов нагору помолитися. Щось там говорить, і пішов нагору помолитися. В Святому Євангелії від Івана ми маємо три такі молитви. І вони завжди є перед чимось важливим. Перша молитва – це було перед воскресінням Лазаря. Знаменне чудо. Вже був запах мерця. Ісус Христос молиться до Господа Бога. Друга молитва – це була молитва перед Його безпосередньою мукою. І третя молитва – це, власне, заключна молитва. Це є ця молитва найдовша, 17 розділ від Євангелиста Івана. І в такий спосіб
ще раз і ще раз Господь Бог говорить нам, що має бути для нас молитвою, якою вона має мати місце в нашому особистому житті. Бо за молитву ми маємо боротися. Ісус Христос, як людина, теж за неї боровся. Ісус Христос, як людина, помимо своїх різних обов'язків, помимо того, що так багато людей до нього приходили, він цей час на молитву знаходив. Знову ж таки, пішов на гору і помолився. Якщо подивитися, що таке є молитва, то в першу чергу не раз можна почути там різні, знаєте, я так не відчуваю вже тої молитви. Я так колись так молилася, Отче, а зараз вже так не молюся. Я так, знаєте, колись так той Святий Дух, я ж так відчувала, я на крилах, знаєте, молилася, а зараз вже так в мене не виходить. Отже, в першу чергу молитва є великою, великою духовною боротьбою. Звернімо увагу, якщо ми щось робимо, то ми маємо доконану певну дію. Якщо я навчився їздити на ровері, то я навчився раз і назавжди, зазвичай. Я вмію їздити на ровері. Хто вміє їздити на ровері? Більшість. Я вмію їздити на автомобілі. І то не важно, чи я їду на Україні чи в Америці. Я вмію. Я сідаю за автомобіль і я їду. Це є дія доконана. Я вмію варити зупу. Це є дія доконана. Я можу це сказати. Я вмію. Хто може сказати, що я вмію молитися? Це є дія недоконана. Ми ніхто з вас не вміє молитися, включно з нами, священниками. Ми весь час вчимося неустанно цієї молитви. Ми весь час вправляємося в тій молитві. Так, навчитися на пам'ять молитву – це й одне. Але навчитися молитися – це є процес, який неустанно показує нам, наскільки важливі відносини з Господом Богом. Наскільки ми маємо інвестувати в цю молитву. Тому молитва ніколи не можна сказати, вона є доконаною. Ми завжди і неустанно вчимося цієї молитви. Колись в світлої пам'яті блаженнішого Гузера, знаєте, як то журналісти люблять питатися і підпускати, знаєте, щоб зловити на слові. І один журналіст запитався його: блаженніший, на якому духовному етапі вашого розвитку ви знаходитеся? Знаєте, ну, таке питання журналісти люблять задати. Ну, і Гузер, знаєте, ну, як то Гузер, то дійсно від нього варто чогось подивитися. Знаєте, він з притаманною його тим поглядом так подивився на нього. Я не міг так оповідати, як Гузер, от так, каже, я є початківець. Я є початківець, знаєте. Ми завжди є початківці в духовному житті. Біда в тому, якщо ми вважаємо, що ми на якомусь рівні. Біда в тому, що ми вважаємо, що ми якісь є вищі, наш рівень є глибший від тих людей, які, можливо, недавно прийшли до церкви. Отже, молитва завжди є початкова в нашому житті. Тому так, Господь Бог інколи дає нам ласку потішення в цій молитві. Тому так, Господь Бог інколи дає нам певну свою благодать, що ми відчули дари і плоди Духа Святого. Але найчастіше молитва є змаганням. Найчастіше молитва є цим духовним трудом. Тому ми говоримо, цей монаший подвиг. Монаший подвиг. Вони подвизалися. Вони духовно борються і моляться за нас з вами. Отже, молитва – це є великою духовною боротьбою. Нам важко виміряти духовний стан матеріально. Ми з вами люди матеріальні. Ми звикли матеріальних речей. Я витратив годину часу, дві години часу, поприбрав хату. Ну, не витратив намарно ти дві години часу. Господиня пішла на кухню, щось там попрятала, щось зробила, за годину часу зупа готова, обід чоловіку і дітям подала. Ми матеріально вимірюємо нашу працю. Молитву виміряти матеріально дуже складно. Духовне життя матеріально виміряти дуже складно. Як я вчора боровся зі своєю гордістю? Як я вчора боровся зі своєю з гнівом? Як я борюся зі своїми пристрастями. Тому духовне життя є складне. Але сила молитви є дуже важливою, якщо Євангелист нам про це сильно говорить. Якщо сам Ісус Христос, ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії, молиться, власне, за нас з вами. Каже, Господи, за них прошу, за тих, що увірували в мене. А ми з вами увірували Ісуса Христа, бо ми прийшли сьогодні до церкви, ми в Його ім'я є охрещені. Отже, ми віримо саме в Нього. Господь Бог молиться за нас перед своїм Отцем Небесним. Другий дуже важливий момент, ми всі, напевно, пам'ятаємо цей фрагмент Моїсея. Так? Коли вже вибраний нарід вийшов з єгипетської неволі, вони вже пройшли цю неволю, вони вже йдуть, вже войско фараона силою Божою затопилося. І тут оці раби, ці невільники, вони мають вступити перший раз, як люди, у боротьбу. У боротьбу з військом, яке на них наступає. І там є такий знаменний момент, Моїсей виходить на гору, тримає руки, і поки він тримає руки, то Ізраїль виграє. Як тільки він опускає руки, то Ізраїль програє. Отже, оце тримання рук – це і ця молитва. Коли ми молимося,
то ми з вами перемагаємо. Коли ми молимося за ті справи, які є в нашому серці важливі, бо Господь Бог за нас знову ж таки молився сьогодні, то ми з вами неустанно перемагаємо. Нам здається, як я буду бігати, то заладжу, то зроблю, там волонтерство, Україні гроші збираю. Це важливо і це треба робити. Але ми перемагаємо молитвою. Бо як тільки Мойсей опускав руки, військо ізраїльське програвало. Мало того, його брат Аарон і інші особи підтримували ті руки. Отже, важливо є спільнотова молитва, цей вимір спільнотовий. Вони моляться, значить виграють. Коли ми молимося за наших дітей, вони перемагають. Коли ми молимося за нашу церкву, як спільнота, ми перемагаємо. Коли ми молимося, і ця молитва є нашому на першому місці, то тоді силою Божою незбагненно, як цей Давид з Голіафом. Знаєте, зараз я багато читаю про Україну. Як це могли зупинити по Україну? А як могли зупинити? Для християн 2 до 2, 2 дорівнює 4. Бо ми молились. Бо ми постили. Бо ми неустанно були в тій молитві. Тому Господь Бог нам ще раз і ще раз показав, не дивлячись на те, який це був сильний Голіаф, але коли ми молимося, то ми перемагаємо. І це є теж дуже важливо в нашому духовному житті. Якщо молитва стане найважливішою справою в твоєму житті, в моєму житті, ти будеш перемагати. Твої діти будуть перемагати. Силою Божою ти будеш тим Давидом, який любу стіну перед собою знесе силою Господньою. Бо Господь Бог нам таку силу дає. І останній момент на сьогодні, в тому числі в цій молитві Ісус Христос молиться про єдність християн. Сьогодні ми з вами, Свята Церква нам згадує святих отців Першого Вселенського Собору. Це коли були перші єресі, це коли, власне, були перші моменти, де сказано було, що Ісус Христос в світлі навчання Арія не був Богом і людиною одночасно. Отже, коли немає молитви, тоді немає єдності. Коли немає молитви, тоді є розбрат. І він є всюди. Він є в церкві, він є в Україні. Немає сумнів, що він буде в Америці. Він так само буде в наших родинах і сім'ях. Коли ми молимося, то Господь Бог своєю силою, своєю благодаттю нас єднає, як учнів Ісуса Христа, як спільноту церковну, родинну. І це знаменно, бо це єднання дійсно обходиться Святим Духом. Ми з вами будемо обходити це свято вже за тиждень. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю вам і собі, щоб молитва стала найважливішою речі в нашому житті. Щоб молитва, спілкування з Богом, стало нашим фундаментом всього, що ми з вами діємо. Бо коли молитва буде найважливішою справою в моєму житті, то Господь Бог тоді буде показувати мені, які пріоритети в своєму житті я маю ставити. Як я маю відноситися до своєї праці? Як я маю відноситися до своєї дружини, до свого чоловіка, до своїх дітей? Як я маю відноситися до фінансів? Як я маю відноситися до своєї едукації і до багатьох-багатьох інших справ, які є важливі в нашому житті? Такої духовної постави собі і вам щиро бажаю. Слава Ісусу Христу!